Україні знову різкий стрибок цифри з ковід. За минулу добу 19 419 інфікованих. Проведено було майже 58 тисяч тестувань, тобто майже третина виявилися з коронавірусом. Найбільший приріст у Києві, на Харківщині, Львівщині, Хмельниччині та Одещині. Лікарні у багатьох регіонах переповнені. Кількість померлих за вчора також дуже висока – 464 людини. Одужало лиш 10 032 пацієнтів. Подробиці з регіонів далі в репортажі. У Києві один з найгірших спалахів захворюваності на ковід. Кількість нових хворих поки не зменшується. Напередодні підтвердили діагноз ще у 1886 людей. 48 пацієнтів померли від хвороби, а 717 подолали вірус. Столичний очільник Віталій Кличко заявив, відтепер хворих прийматимуть пологові будинки, дитячі лікарні та протитуберкульозний диспансер. Там вже ремонтують систему подачі кисню, облаштовують ліжка і набирають медиків. Також мер зазначив, окремі лікарні нині заповнені на 110%. Лікарня перевантажена, лікарі виснажені, і така ж сама ситуація в інших лікарнях нашого міста. Ми вже зараз знаходимося на межі, коли медична система вже працює з великим надривом, якщо можна так сказати. У Львові через щоденне збільшення кількості інфікованих на ковід карантин продовжили ще на тиждень до 19 квітня. За останню добу виявили 1255 нових хворих, 28 померли. Через приріст інфікування серед дітей на базі міської дитячої клінічної лікарні додатково облаштовують понад 100 ліжок. Хмельницька та Запорізька області потрапили до червоної епідзони. Суворі обмеження почнуться вже від завтра. На Хмельниччині більше 1000 нових інфікованих. Не працюватиме міжобласне сполучення. Погіршилася ситуація у Вінниці. Тут довелося розширити реанімацію. Я думаю, що до середини квітня ми будемо знаходитися от в такому на підйомі цієї хвилі. Інфекційний процес – це є стандартний процес, розумієте? І якщо він розпочався, він має бути закінчений. На Дніпропетровщині за добу додалося понад 1000 нових недужих. У регіоні постійно розширюють госпітальні бази та ковід-відділення. Стабільно високим залишається показник смертності. За добу від ускладнень померли 30 пацієнтів. А в Одесі другий день у опорних лікарнях тривають перевірки. Народні депутати намагаються з'ясувати, чому рівень захворюваності не спадає, попри суворі обмеження. Ми кожен день реєструємо від 1200 до 1500 больних. По прогнозам Міністерства здравоохранення, тенденція к росту заболіваємості продовжиться і в апрелі місяці. За добу коронавірусна хвороба забрала життя 30 жителів Донеччини. Така ж кількість була зафіксована і напередодні. Вперше від початку пандемії виявили понад 1000 нових інфікованих. А на Черкащині закінчилася вакцина. У нас є невеличкий залишок. Нам його вистачить буквально на один день, можливо, навіть на пів. І ми вже звернулися до Міністерства охорони здоров'я з проханням надати додаткову кількість вакцини. Першу партію Черкащина отримали 24 лютого. Щепили майже 16 тисяч людей. Область у трійці тих, які вже використали всі поставлені в регіон дози. Ірина Цимбал, Людмила Цимбалюк, «Факти ICTV».